Тема появи та розвитку міської новорічної ялинки, на жаль, пройшла поза увагою краєзнавців та істориків. Ми вирішили пролити світло на це питання та провели власне розслідування, аби розказати вам, де саме стояла головна міська ялинка у Катеринославі та як еволюціонувала до того, що ми бачимо у сучасному Дніпропетровську. Перша громадська ялинка здесь була в 37-м году точно, то есть в Новый год на 37-й год она уже была. Но общественные елки тогда сильно отличались от современных. Дело в том, что их не ставили на улице. Согласно постановлению, рекомендовалось устраивать елки для детей и для взрослых в закрытых помещениях, как то клубы, кінотеатри, театри. До воєнних часів і після них Новий рік святкували на карнавалах. Люди збирались разом для того, аби насолодитися святковою програмою, підняти келихи за минулий та Новий рік. До кінця 30-х, точніше, середини десь вже почали влаштовувати свята у клубах, як за прикладом старих балів, тобто там влаштовувалися ялинки, але в середині, ідеальна модель цього – це кінофільм «Карнавальна ніч». Звичайно, що з такою розкішою нічого не відбувалося, але у другій половині 30-х об'яви про святкування Нового року в клубах були вже досить звичайними, тобто можна було придбати абонемент, квиток, запрошення. В нашому місті основними такими містами дислокації подобного роду карнавалів були, звісно, дворці культури. Уже на тот момент, то есть еще до войны и сразу после войны, это был дворец Ильича, был большой бал, потому что дворец сам по себе позволял делать сразу несколько площадок, поэтому стремились туда. И это были, конечно, театры, это был театр Горького и театр Шевченко. Проте в кінці 60-х років карнавали різко втрачають популярність, більшою мірою саме через появу телевізорів у будинках людей. Тоді влада вирішує об'єднати місто на вулиці навколо великої міської ялинки. Перша новорічна зелена красуня з'явилася, скоріш за все, у 1972 році. І стояла вона так само, як і зараз, на центральній площі. Тепер площі Героїв Майдану, а тоді Леніна. Ёлка висотою навіть 5-6 метрів, вона для городської площі не годиться. И была изобретена вот эта вот универсальная, гениальная совершенно технология, когда елку большую столько, сколько хочешь, а нацеливали, что елка городская должна была быть 25 метров, она и была 25 метров, кстати говоря. Вот, ее делали просто металлическую конструкцию, в которую вставляли еловые ветки или целые сосны. Не пройшло і 10 років, як стало зрозуміло. Ялинка на центральній площі не може вмістити всіх бажаючих, тож вирішили перемістити її у більш придатну для великого скупчення людей місцевість парк імені Чкалова, тепер Глоби. Людей может собраться безопасно, потому что нет движения, что не нужно перекрывать основные городские артерии. У міських районах новорічні ялинки почали з'являтися вже у 80-ті роки. Разом із розбудовою міста, появою нових площ, магазинів і великих торгівельних центрів росла і кількість новорічних дерев. Сьогодні центральні міські ялинки стоять на площі Героїв Майдану, у сквері Героїв, у парках Глоби та Шевченка. Вперше цього року з'явилася неймовірної краси ялинка на Єкатеринославському бульварі. І це, скоріш за все, не кінець. У 2015 році зелені красуні радують око по всьому місту, а дніпропетровці відроджують старі традиції і збираються на масові гуляння в новорічну ніч біля головних і другорядних місцевих ялинок. Марія Козлова, Дмитро Большак, Олександр Височин, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.